Євросоюз сьогодні знову вирішуватиме, що робити із Росією. Комітет постійних представників країн-членів при Раді ЄС на засіданні увечері обговорить ситуацію на сході України в умовах військової агресії Росії. Нагадаю, Рада ЄС вирішила наприкінці жовтня проаналізувати ситуацію на сході України, зокрема виконання мінських домовленостей, мирного плану Петра Порошенка і режиму припинення вогню. Від розвитку ситуації на Донбасі залежатиме подальша доля санкцій відносно Російської Федерації, кажуть в Євросоюзі.